Вітаю на уроці з алгебри 10 класу. Мене звати Владислав Кононенко. Це алгебра, алгебра, алгебра. У королева математика не декарпаскальтаб'єфер. Уроки по тебе, де тебе, практика. Сестрички, братику. Заліте на алгебра порахуємо разом, які будемо мати. Ми оцінки. Це таке й пово навчатись по телеку вдома. Темою сьогоднішнього року буде знаходження проміжків зростання і спадання функцій. І перш ніж ми перейдемо до розв'язування задач, давайте швиденько згадаємо, що ж таке є зростанням і спаданням відповідно функцій. Тож, функція називається зростаючою. Якщо для певних точок x1, x2, які виконують умову x1 менше за x2, отже, x1 менше за x2, Порівнюючи значення функції у даних точках f від x1 і f від x2. Якщо ми отримаємо, що f від x2 так само буде більшим за f від x1, як і x2 більшим за x1, то, відповідно, функція і називатиметься зростаючою. Тобто при зрості аргументу зростає значення нашої функції, відповідно, і функція зростає. Тож, що таке спада функція? Абсолютно аналогічним чином визначаємо дві точки x1 і x2, порівнюємо їх, так що x2 буде більше за x1. І якщо ми отримаємо, що функції у даних точках будуть відповідно мати інший знак нерівності, тобто f від x1 буде більшим за f від x2, то і функція називатиметься спадною. Тож, при зрості аргументу нашої функції значення нашої функції буде зменшуватись. Наша функція буде спадною. На минулому занятті ми розглядали багато прикладів зростання, спадання функцій. І у багатьох з вас виникло певне запитання. Для прикладу, розглянемо таку функцію. Нехай вона має мінімум і максимум на певному проміжку у точках мінус 1 та відповідно 3. Що ми можемо сказати про цю функцію? Дана функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус 1, потім спадає на проміжку від мінус 1 до 3, і зростає на проміжку від 3 до плюс нескінченності. Запишемо відповідь: f від x зростає, якщо х належить від мінус нескінченності до мінус 1, і. Від 3 до плюс нескінченності. І відповідно f від x спадає, якщо х належить від мінус 1 до 3. Чому ми ставимо тут літеру і? Чому ми не пишемо знак об'єднати? Чому не можна записати у відповіді х належить мінус нескінченність до мінус 1, об'єднати з проміжком 3 до плюс нескінченності? Оскільки це порушуватиме означення зростаючої функції. Давайте поясню, чому. За означенням ми маємо взяти дві точки x1 і x2. Ну, розглянемо перший наш проміжок. Беремо дві точки. x1 і відповідно x2. І для того, щоб функція зростала, значення функції в даних точках f від x1 і f від x2. Мається довольняти таку нерівність. F від x2 має бути більшим за f від x1. Тоді функція відповідно зростає. Тож, якщо ми об'єднаємо ці два проміжки і не будемо розглядати їх окремо, то може виникнути така ситуація, де ми візьмемо певну точку, x3, наприклад. І на даному проміжку. Візьмемо точку x4. Що ми можемо сказати про ці два аргументи? Вони задовольняють нерівності x3 менше за x4. Це є очевидним. Але якщо ми порівняємо значення наших функцій у даних точках, то ми отримаємо, що вони не задовольняють нерівність f від x4 більше за f від x3. А вийде рівно навпаки. Отже, f від x4 буде меншим за f від x3. Отже, дані проміжки варто розглядати окремо. Тому до відповіді ми записуємо, що функція зростає на проміжку від мінус нескінченності до мінус 1 і на проміжку від 3 до плюс нескінченності. Тепер перейдемо до розв'язання прикладів. Тож, перший приклад на сьогодні: знайти проміжки зростання і спадання функції, якщо f від x дорівнює 9 плюх в кубі мінус х в четвертому. Отже, f від x дорівнює 9 плюс 4х в кубі мінус х в четвертому. За проміжки зростання і спадання нашої функції відповідає знак похідної. Беремо похідну f' від x дорівнює похідна від константи дорівнюватиме 0, похідна від 4х кубі дорівнюватиме 4 помножене на похідна від х в кубі 3х квадраті. мінус похідна від х четвертої, відповідно, 4х в кубі. Тож, розв'язавши нерівність, що f' від х більше або дорівнює 0, ми знайдемо проміжки зростання нашої функції. Відповідно, f' від x. Менше або рівне за 0 відповідає за проміжки спадання нашої функції. Тож 12х квадраті мінус 4х в скобі має бути більше або рівне за 0. Виносимо за дужки 4х в квадраті. Отримали 3 мінус х більше або рівне за 0. Застосуємо метод інтервалів для розв'язання даної нерівності. Відмітимо на координатній прямій наші точки 3 та 0. Оскільки корінь 0 входить двічі до нашої нерівності, то змійка, проходячи через дану точку, має відбиватись. Починаємо змійку знизу і отримуємо такі проміжки. Отже, наша функція зростатиме на проміжках від мінус нескінченності до нуля і від 0 до трьох. Та спадатиме від 3 до плюс нескінченності. Оскільки проміжки зростання від мінус нескінченності до 0 та від 0 до 3 обидва включають точку 0 та йдуть один за одним, відповідно, ми можемо їх об'єднати. І в даному випадку наша функція зростатиме від мінус нескінченності до 3. Отже, f від x зростає при х від мінус нескінченності до 3, і f від x спадає. Якщо х належить проміжку від трьох до плюс нескінченності. Перейдемо до наступного прикладу. Приклад номер 2. Знайдіть проміжки зростання і спадання функції, якщо f від x дорівнює х квадрат плюс 5х ділене на х мінус 4, Отже, f від x дорівнює x квадрат плюс 5х ділене на х-4. Порядок розв'язання залишається таким самим. Ми беремо похідну від нашої функції та розв'язуємо нерівність, знаходячи знаки похідної. Відповідно відповідями даних нерівностей і будуть проміжки зростання і спадання нашої функції. Отже, f' від x дорівнює. Маємо функцію, яку, похідну якої потрібно брати за правилом частки. Згадуємо правило частки. Похідна від f ділене на g дорівнюватиме f' g мінус g f, ділене на g квадрат. Отже, f' x квадрат плюс 5х помножене на х мінус 4 мінус похідна від х-4 помножити на х квадрат плюс 5х. Ділиться все це на х мінус 4 у квадраті. Обчислюємо похідну. f' від х дорівнює 2х плюс 5 похідне від виразу х квадрат плюс 5х беремо за правилом суми відповідно окремо похідну від х квадрату та окремо похідну від 5х. Множимо на х мінус 4. Мінус похідне від х мінус 4 дорівнюватиме 1 похідне від х1 від константи 0. Отже, мінус. Просто вираз х квадрат плюс 5х. Ділимо на х-4 в квадраті. Розкриваємо дужки в чисельнику та зводимо подібні доданки. FX дорівнюватиме 2 х квадрат мінус 8х плюс 5х мінус 20 мінус х квадрат мінус 5х. Зводимо подібні доданки. 2х квадрат мінус х квадрат буде просто х квадрат. Мінус 8х плюс 5х це мінус 3х. І відповідно мінус 5х буде дорівнювати мінус 8х. І вільний член мінус 20. Ділене на х мінус 4 у квадраті. Залишилось розв'язати нерівність. Для цього ми маємо застосувати метод інтервалів, а перед цим, відповідно, знайти корені квадратичного виразу, який знаходиться у чисельнику. Перейдемо до дослідження. Отже, похідна нашої функції дорівнює f' від x, дорівнює х мінус 8х мінус 20, ділене на х-4 у квадраті. Використовуючи обернену теорему вієта, можемо знайти корені нашого квадратичного виразу, а саме відповідно 10 та мінус 2. Отже, можемо розписати його на відповідні множники. х-10 та х плюс 2. F штрих від x дорівнює х-10 помножити на х плюс 2. Ділено на х-4 у квадраті. Координатна прямя, на якій ми позначаємо корені нашої похідної. Отже, 10. 4. Виключно, оскільки знаходиться у знаменнику, та мінус 2. Змійку будемо починати зверху. У точці 4 ми маємо відбивати нашу змійку, оскільки вона двічі повторюється у нашій функції. Отже, отримали такі проміжки зростання та спадання. F від x буде зростати від мінус нескінченності до мінус 2 включно, і від 10 до плюс нескінченності, 10 так само включно, та спадати на таких проміжках від мінус 2 включно до 4 не включно та від 4 не включно до 10 включно. Оскільки наша функція не визначена у точці 4. Запишемо відповідь: f від x зростає при х від мінус нескінченності до мінус 2 включно, і від 10 до плюс нескінченності. та f від x спадає при х від мінус 2 до 4 не включно. І від 4 до 10. Відповідно, включно. Переходимо до наступного прикладу. Наступне завдання. Доведіть, що ф від х, яке дорівнює 6 мінус х плюс 1 друга х квадрат мінус 1 третя х в кубі, є спадною. Тож, ф від х. Дорівнює 6 мінус х плюс 1 друга х квадрат мінус 1 третя х в кубі спадає відповідно на r. Знаходимо похідну. F штрих від х дорівнює похідна від константи буде 0. Від х буде одиничка разом зі знаком мінус отримуємо мінус 1, плюс похідна від х квадрату буде 2х. Множимо на одну другу буде, відповідно, x. Мінус похідна від х в кубі буде 3 х квадрат, Відповідно, 3 і 1 третя дадуть одиничку. Маємо таку похідну. Давайте спробуємо знайти корені даного квадратичного виразу. Запишемо дискримінант. b квадрат мінус 4 ac Отже, дискримінант дорівнюватиме b в квадраті, це одиничка в квадраті мінус 4 помножити на коефіцієнт А мінус 1 та на коефіцієнт С так само мінус 1. Дорівнює 1 мінус 4 дорівнює мінус 3. Дискримінант вийшов менший за 0. Це означає, що дана квадратична функція не має коренів. І це означає, що наша парабола буде знаходитись або вище за вісь ох, або нижче за вісь ох. Як визначити, де саме вона знаходиться? Ми дивимось на коефіцієнт перед квадрат. Наш коефіцієнт дорівнює мінус 1. Це означає, що гілки нашої параболи будуть напрямлені вниз. А отже, і наша парабола буде завжди менша за 0. Отже, для будь-якого значення х. Наша похідна буде менше за 0. Відповідно, функція буде спадати на всі осі ох. Перейдемо до наступного прикладу. Визначити проміжки зростання і спадання функції f від x, яка дорівнює корінь із х квадрат плюс 4 x Отже, f від x дорівнює корінь із х квадрат плюс 4 x Перш ніж ми перейдемо до обчислення похідної нашої функції, потрібно записати область визначення або ж область допустимих значень. Отже, 9f нашої функції. Для цього потрібно розв'язати простеньку нерівність. х квадрат плюс 4х має бути більше рівне за 0, оскільки підкореневий вираз не може бути від'ємним. Виносимо x за дужки, отримаємо x плюс 4 помножене на x має бути більше рівне за 0. Використовуючи метод інтервалів, записуємо наші корені 0 та мінус 4 і проводимо змійку. Отже, 9F дорівнюватиме від мінус нескінченності до мінус 4 об'єднати від 0 до плюс нескінченності. Тепер перейдемо до взяття похідної f від x дорівнює. Маємо складену функцію. Отже, внутрішньою тут буде квадрат плюс 4х, а зовнішньою, відповідно, взяття кореня від даного виразу. Отже, за правилом взяття похідної від складеної функції, ми маємо взяти похідну від внутрішньої функції 2х плюс 4. Та помножити на похідну від зовнішньої функції, де аргументом залишиться відповідно внутрішня. Отже, похідна від корінь з х це буде 1 ділити на 2 корінь з х. А похідна від нашої зовнішньої функції буде 1 поділити на 2 корінь із х квадрат плюс 4х. Винесемо в чисельнику двійку f' від x дорівнюватиме. Відповідно, 2 помножити на х плюс 2, де 2 в чисельнику та 2 в знаменнику можна скоротити. Отже, f штрих від x дорівнюватиме x плюс 2 ділене на корінь із х квадрат плюс 4х. Знайдемо, за яких х, х змінює знак наша похідна, враховуючи область визначення, яку ми з вами знайшли. Отже, на знак. Даного виразу впливає лише чисельник. Оскільки в знаменнику знаходиться корінь, ми знаємо, що корінь не може бути від'ємним. Отже, відмічаємо точку мінус 2 і проводимо нашу змійку. f' від х буде більше або рівне за 0, відповідно, при х більше або рівне за мінус 2. І менше рівне за 0, відповідно, при х. Менше або рівне мінус 2, виключаючи проміжок від мінус 4 до 0 не включно. Отже, f від х буде більше рівне за 0, якщо х якщо буде відповідно більше рівне за мінус 2, і f від х буде менше рівне за 0, якщо х менше рівне від мінус 2. Виключаючи відповідно проміжок від мінус 4 до 0 включно. Оскільки похідна також не існує у точках мінус 4 та 0. Отже, отримали відповідь, що наша функція fx зростає на проміжку від 0 до плюс нескінченності та спадає на проміжку від мінус нескінченності до мінус 4. Переходимо до наступного прикладу. Тож, маємо функцію f від x дорівнює x в кубі мінус а помножене на x. Потрібно визначити, за яких значень параметра а дана функція буде зростати на всьому проміжку r. y дорівнює x в кубі мінус а помножити на x. Потрібно знайти значення а, за яких наша функція y буде зростати на де r – відповідно дійсні числа. Тож, беремо похідну. штрих дорівнюватиме 3 х квадрат мінус А. Отже, потрібно дізнатись значення параметра А так, щоб 3х квадрат мінус А було завжди більше або рівне за 0. Отже, перенесемо наше значення А у праву частину. 3х квадрат. Буде більше рівне за а. І поділимо на 3. х квадрат більше рівне за а ділене на 3. Тож, у якому випадку квадратична нерівність буде виконуватись завжди. А саме х квадрат буде більше рівним за певне число. Коли це буде виконуватись завжди? Коли число, що знаходиться праворуч, буде меншим за нуль? Або дорівнювати нулю, оскільки ми знаємо, що х квадрат завжди більше або рівне за 0. Тож розв'язком даної нерівності буде а ділене на 3, має бути менше рівне за 0. Відповідно, а буде просто менше або рівне за 0. Тож, при А мінус нескінченності до нуля включно, наша функція fідX буде зростати на всій осі ОХ. А наразі я чую дзвоник, а це означає, що пора завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!